ох і заможна Львівщина на Карпатські краї, де дітей сила селенна, де на кожному дереві змайстровані годівниці, де мудреці гірські думи гадають, де русалки чоловікам підморгують, там і можна знайти столицю Бойківщини – місто Турку. Чому місто Турка називається? Бо тут тури були колись, такі звірі. Є декілька легенд. Одна з них – то, що тут колись водилися такі тури великі. Та. Це були королівські мисливські угіддя. Тут кіся водили ті, такі зубри, як турки. Тури. От таке називається турка. Турки тут проходили, йшли як на, туди, на Польщу. Так і назвали турка, напевно, я так думаю. Може і турки, може і не турки. Тури, яких називають бойківчани, водилися у місцевих лісах. Чотирьохкопитний вважається пращуром свійського бика. От тільки кремезніший за останнього як мінімум удвічі. Щоправда, бойківчани мають власне уявлення про диво звіра. Тут такий звір, то так, як мамонт, наподобі. Такі тури ходили, такі як бізони. То бикоподібна корова. Великі зубри, великі з рогами. Якщо із назвою турка визначилася, то можна й поспівати на головній площі міста. До музичної події люди гір готувалися заздалегідь. Аби мати солов'їний голосочок, курей місцеві потрясли добряче. Тож гайда перевіряти, чи мають таланти Карпати. Зігріваємось добром! Доброго дня, шановні наші телеглядачі та гості нашого свята! Вас вітає телеканал «Перший Західний» та телевізійне музичне шоу «Караоке на селі». А наш проект сьогодні завітав в місто Турка, Турківського району Львівської області, де відбувається благодійна акція «Зігріті добром» від соціального проєкту «Мій тато захищає Україну». Телеканал «Перший Західний» долучився до цієї чудової і унікальної акції соціального проєкту «Зігріті добром. Мій тато захищає Україну». І сьогодні дарує неповторне музичне пісенне свято для найдорожчих, для нашої малечі. Вітає всіх наших дорогих діточок з Міжнародним днем захисту дітей. І знову незмінні ведучі дует «Ріка життя» Іванна Савченко та Ярослав Антонійчук. Дякуємо.
Дорогі друзі, а наше свято відбувається за підтримки Львівської обласної ради, а також голови правління благодійної організації «Фонд допомоги малозабезпеченим сім'ям» та сім'ям учасників АТО Володимира Саврука. Партнери нашої програми – український виробник вишитого і патріотичного одягу «Фолкмода». «Фолкмода, люби українське!» Торгова марка «Майола». «Майола, моя Олія!» А також ресторан «Сім поросят». Ну і головний приз сьогодні – ось цей велосипед від торгової марки «Майола». А хто сьогодні поїде на цьому чудовому транспортному засобі додому, ми сьогодні побачимо. Тому що насправді, мабуть, ця програма буде найзворушливіша, особлива. Тому що наші діти – це наші квіти, дуже талановиті. І сьогодні ми будемо шукати таланти в райцентрі, в місті Турка, Турківського району Львівської області. І ми віримо і знаємо, що тут дуже багато талановитих діточок. І саме вони сьогодні будуть змагатися. Тому що вся любов і увага сьогодні саме для них. Ну, але перед тим, як розпочати наше музичне дійство, я би хотів нагадати вам правила нашого змагання. Отож, спочатку будемо співати з вами пісню, а пісню, яку я вам зараз скажу. Потім, для того, щоб вибрати, хто з виконавців саме краще співає, ви мені допоможете вашими бурхливими оплесками, але за допомогою вас і спеціального пристрою, який називається шумомір. Скільки буде децибелів, ви побачите потім на стрічці табло. Ми співаємо всі разом сьогодні спільну пісню, яку «Червоно». Дякуємо. Але перед тим я хочу вам наголосити, що обираємо серед вас четвірку найспівучіших, тому не соромтеся, будьте такими активними, будьте сміливими. Я думаю, що за цей чудовий приз варто поборотися. Ви згідні? Молодці! Іванка, але ще треба нагадати, що першими ми вибираємо самого кращого виконавця, це ми з тобою. У нас є право вето, дорогі друзі, оскільки ми з Ярославом от такі музиканти, вже стільки років співаємо, даруємо свято людям, тому маємо повне право вибрати з Ярославом отой, з тої четвірки вже відразу один найкращий голос, який потрапляє відразу у фінал. А вже решта трійка буде змагатися з тим вже фіналістом. Ну що, в першому турі четвірка, у другий тур у нас проходить троє, у фіналі у нас змагаються двоє, а хто буде переможцем, ми побачимо. Звідки тебе вті чари? Та від тебе всі дні у полоні печалі. Зілля шукала, сонце руту знайшла, що мене чарувало. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Да, то є чи вода, то є бистрая вода сині. Тут всі співають, я не знав. На. У Дніпрова зелений, у забутий стежка. Ти приходиш до мене, не понести мені квітку надії. Бо давно уже ти вечорами, ти у мене
тепер підняли всі ручки. А тепер всі руки догори, всі-всі-всі. Так, зараз співаємо ще раз всі разом. Я думаю, що оцього козака беремо. І ваші руки, оцього беремо. Так, оцього беремо. Чекай, ще хай заспіває. І ще раз, зараз ще проба. Червону руту не шукай вечорами. Ой, бистрая вода синіє. Бистрая вода синіє. Ой, дякуємо. Я розгубилася. Так, я розгубилася. Так, нам ще треба одного учасника. Я хочу запросити цю дівчинку і хочу запросити оцю старшу, мабуть, дівчинку. І я зараз хочу, щоб вони ще раз тут заспівали, тому що наші правила скоро будуть змінюватися. Замість чотирьох учасників тут вже бачу п'ятеро. Я думаю, що а там далі буде йдеться 10. Іванка, я думаю, що капельно нам треба з двома учасниками, правда? Так. А щоб громада визначила, хто буде сьогодні змагатися. У нас насправді є п'ятеро учасників, і серед них двоє майже дорослих. І виявляється, чому ми їх обрали? Тому що, виявляється, це славний дует, який мешкає в Турці. І от зараз ці двоє дорослих дітей запропонували, що вони нам сьогодні заспівають у рубриці «Народні таланти», а ми зараз ще оберемо якусь меншу дитину для того, щоб вони були в рівних умовах. Правильно? Думаю, що за те, що вони вже так гарно співали, я вже вам дякуємо, даю. Дякуємо! Чекаємо тепер горнятко, вас. Оплески, дякуємо! Друзі. Ну, бачите, все одно такі маєте вже рекламу. Так що вас вже буду зустрічати як справжніх артистів. Червону руту не шукай вечорами. Червону руту не шукай вечорами. Ти в мене єдина, тільки ти повір. Мені здається, оця дівчинка, правильно? Та. А ну, ходи сюди. О. Дякуємо. Ну, я думаю, все добре. Так, і в нас сьогодні... І тепер у нас все правильно. У нас отакі сьогодні чарівні діти будуть змагатися. І сьогодні у нас змагається у нашому телевізійному шоу... Зубрецький Олег. Буц Мар'ян. Ценяк Анастасія. Кузей Соломія. Ось ми маємо такого чудового, гарного парубка, який буде змагатися у сьогоднішній пісенній такій нелегкій програмі, я би сказала. І зараз будемо знайомитися. Як тебе звуть? Брицький Олег. Олеже, де навчаєшся, в якій школі? Школа 1-3 ступня номер 1. Номер 1? А скільки є шкіл у вас? 4. 4? А в якому класі? 5-й закінчую. Великий вже. Олег навчається в 5-му класі. Добре, Олеже, скажи, будь ласка, то ти любиш співати і вважаєш, що в тебе це виходить добре, так? Так. Супер. Ну, а хто в тебе? Батько такий співучий в родині? Чи мама хтось такий? Чи вся така родина співуча? Вся така родина. Я тобі скажу, такий конкретний чоловік. Він конкретно. Така, знаєте, так раз і відповів. Олеже, ми тобі також бажаємо успіху. Нехай сьогодні на цьому велосипеді поїде найдостойніший, найталановитіший, але у нас всі дуже-дуже талановиті. Олеже, яку пісню співаєш сьогодні? Кузьма Скрябін «Спи собі сама». От так. Такі маленькі діти, а співають такі дорослі пісні. Часом буває це, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати. Тягну за руку тебе в ту місці. Ти думаєш, краще в очей не мати.
сниться очі тобі знайомі, і їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Дякую, дякую. Сто сім і дев'ять. Мене звати Буц Мар'ян. О, так вже. Села Лімне. Буц Мар'ян, села? Лімна. Лімна. Так. Це тут неподалік, так? Так. Скільки кілометрів знаходиться село Лімна від Турки? Від Турки 18 кілометрів. Слухайте, як все знає? Так, чітко слухайте, відповідай. Добре. Мар'яне, а скільки тобі років? Мені 12 років. 12 років? Так. То в якому ти класі? Давай порахуємо. В сьомому. В сьомому? Так. То більше гуманітарні предмети в тебе чи точні науки? Які більше любиш? Які більше предмет? Люблю точні науки. Точні науки? Так, ти ж. Напевно, математику, так? Математика, так. 2 + 2 скільки буде? 4. Правильно? То не я Мар'яна, ти нам скажи, ким ти мрієш тоді стати, якщо ти і співаєш добре, і математику любиш. Зараз такі унікальні діти талановиті. Ким ти хочеш бути? Колись в дитинстві я любив футбол, і зараз люблю, ну і хотів стати футболістом. Бачите, колись в дитинстві, зараз вже, бачите, який великий. Оплески для це Мар'яна. Це називається футболіст з аналітичним складом розуму, який чудово співає. От такі у нас талановиті діти. Мар'ян, яку пісню сьогодні будеш співати? Пісня Скрябіна «Мам». Мам. Мамо, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Сам ці слова як мій. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? Дякую, дякую. Сто сім і шість. Дякуємо, Мар'яна. Мене звати Настя Цуняк. Я живу у місті Турка. Навчаюся в Турківській ЗОШ 1-3 ступені номер 1. Ваші оплески на стуні. Настунечко, ти так сьогодні хвилюєшся, чи ти така завжди сором'язлива? Завжди. Завжди? Ну, але я думаю, що тебе достатньо сміливості, адже ти все ж таки захотіла сьогодні брати участь у нашій програмі, так? Так, її достатньо. Так? То що ти сьогодні заспіваєш своїм друзям і всій нашій славній Україні, дітям, бо сьогодні програма для дітей? Пісню Тіни Кароль «Україна, це ти». Моє ім'я батьківщина, далеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, є хрестик на полотні. Дякую, дякую, дякую.
105 децибел. Дякую. Дякуємо. Всім привіт. Всім привіт, всім привіт. Хто вітає в першому турі, хто? Мене звати Соломія. Навчаюся я в Турківського НВК номер 2. Мені 14 років, проживаю в місті Турк. От, у нас уже тепер тінейджери пішли. 14 років. Соломія, що ти любиш в своєму житті робити найбільше? Ну, не знаю, займаюся спортом, люблю співати, танцювати. Але що більше любиш? Співати чи спортом займатися? Займатися спортом. А спів – це хобі твоє, правильно я розумію? Але так. Мікрофончик говориш, щоб і дивишся ось сюди. О! Але в 14 років, мені здається, вже чітко людина розуміє, ну, що більше тебе приваблює в житті? Що, як ти думаєш, яку дорогу ти свою обереш? Ну, ще навіть не знаю, що... Це буде творча, мистецька дорога, чи це буде якась така професія іншого такого керунку? Якась творча. Творча. Що все так. Що співаємо сьогодні? Маша Собко, «Моя любов». Там, де світиться душа, де країна, сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна, єдина, ціла Україна, це моя любов. Дякую, дякую, дякую. Сто 13,6. У нас зараз будуть підсумки першого туру, але у нас є та четвірка, і ми казали про то право вето. А тепер цікаво, чи наші з вами думки збігаються? От скажіть, будь ласка, от ми з Ярославом вважаємо, що найчастіше з усіх і найзворушливіше заспівала Настуня. Ми би пропонували, щоб вона йшла відразу в фінал. Ви погоджуєтеся? Правильно. Так, увага, Олег, 107,9. Мар'ян, 107,6. Анастасія, 105. І Соломія, 113,6. Проект покидає в першому турі Мар'ян. Телеканал «Перший Західний» горнятко дарує. Фолк-мода, гарну футболку вишиту. А також наш партнер, торгова марка «Майола» дарує олію. Мамі даш, добре? Телеканал «Перший Західний» дарує чудову-чудову книжку. «Життя тобі» називається. Тут твори дітей, які описують сьогодення. Почитай, це твої ровесники писали. Насолоджуйся. Для тебе, Мар'янчику. А також від Володимира Саврука. Такий гарний приз для нашого учасника, для Мар'яна. Чудовий цінний приз. Торгова марка «Майола». Телеканал «Перший Західний». Усі сьогодні вітають нашого учасника. Дякуємо, Мар'яно! Це яка велика сумка. Дякуємо! Хоч день і вихідний, та школа в Турці гомонить на усю котушку. Так, волонтери навчають народному ремеслу дітей атовців. Майстер-клас по квілінгу, майстер-клас по бістроплетінню, по виготовленні квітів. Замурзана, але вдоволена малеча ліпила, плела, малювала із таким завзяттям, що деякі компоненти на аплікації так і не потрапили. Так ми робимо квіточки з солодкого тіста. І ліпимо їмо. Дуже. Усіх майстер-класів і не перелічити. Дехто цим займався чи не вперше в житті. А я квіточку. Найбільш захоплені малюки від фізики та хімії нейтрона. Професор маніпулював дресированим Валерою, створював шторм, роздмухував крижане повітря, запінював дітей і навіть викликав хмари.
Втомлені від рукоплескань, але щасливі діти таку науку оцінили. Кажуть, викладали б її у школі, то уроки точно б не прогулювали. Олеже, розкажи, яку пісню співаєш у другому турі. Включайся в таку потужну боротьбу, бо ти вже в цій трійці один мужчина лишився. Так що будь сміливішим, дивися. Що співаєш? Я буду виконувати пісню «Два кольори». Підтримуємо Олега, який співає таку гарну пісню. Слухаємо. Я малим збирався на весні, і ти у світ незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоною. Дякую. Дякуємо, дякуємо, Олеже. Настя, що співаєш в другому турі? Пісню Ірини Федишин «Гітара». Сонце за горою сховається, і на землю тихо ніч паде, а моя душа розривається, бо не знаю, милий чи прийде. Дякую, дякую. 110,4. Зустрічаємо Соломію. Соломійка, яку пісню співаєш? Ірина Федишин «Лише у нас на Україні». Тоді слухаємо. Вперед, поїхали. Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля, де на світі є така земля? Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом сині. Лише у нас на Україні. Дякую, дякую. Сто чотирнадцять. Олег нас набрав 108 децибел. Анастасія 110,4. І Соломія 114. Приймай подарунки, Олег. Олег, тримай. Горнятко від телеканалу «Перший Західний». Телеканал «Перший Західний» дарує чудове горня. Торгова марка «Майола». Олію для мами принесеш. Парасоля, це тобі. Торгова марка «Майола». Оплески. Олеже,
Український виробник вишитого і патріотичного одягу дарують Олежику цю чудову вишиванку. Ваші оплески, Олеже! І цей світ правди засвіти Кобзаря від телеканалу «Перший Західний» на цьому славному місті на площі імені Тараса Григоровича Шевченка сьогодні для тебе, друже. А також від благодійного фонду допомоги малозабезпеченим сім'ям та сім'ям учасників АТО від Володимира Саврука. Оцей чудовий, гарний, цінний подарунок для нашого Олега, для учасника нашої телевізійної музичної програми «Караоке на селі». Дякуємо! Півтори тисячі бойківських експонатів, чого тільки немає у Турківському музеї. Тут і ламанки, і перетирачки, і навіть довбаники. Воно є вироблене із липи, видобане, і туди замотували уночі, і так ходили. Дерев'яне взуття національне. Як тільки зима прийде, тоді й катаються в ньому замість санчат. Головне, як то кажуть, не довбунутися. Особливо зимою, коли не треба сано. Як спустилися згори, красота. А так колись виглядала турківчанська молода. Аби виготовити світлу сорочку декілька сотень років тому, її відбілювали не хлоркою, як сьогодні, а з допомогою природи, сонця та дощу, протягом 7 років. Літом брали тканину, розстеляли на березі річки, поливали її водою і плив води і сонця відбілювалася тканина. По вишивці і по блузці могли впізнати, з якого села приїхала та чи інша жінка. Навіть по вишивці. І так до сьогодні є. Особливі звичаї бойки мали і в святкові дні, коли рідних збиралося багато і всіх їх потрібно було нагодувати. От у нас лопата для випечки паски. Використовувалася один раз рік. Це і ритуально. Паску у нас випікали до відома дуже великою, як колесо довоза. А допоки музейники інвентарем не натішаться, на караоке продовжуються гуляння. Соломія Кузей у нас сьогодні у фіналі. Що ти у фіналі співаєш? «Океан Ельзи, все буде добре». Слухаємо Соломію, як співає у фіналі. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та й пішов. Пішов собі високо в гори, взявши в похід свою надію сильно, як любов. Що все буде добре для кожного з нас. Що все буде добре. Дякую, дякую. «115,1». У фіналі співає Настуня наша. Яку пісню співаєш? «Океан Ельзи, я не здамся без бою». Дякую.
113,1. Наші діти насправді неймовірні і дуже талановиті. Тому, чесно кажучи, якщо б мені було 12 років або 14, я не знаю, чи я би краще це зробила. Тому ваші оплески для Соломії і для Настуні. Ви неймовірні обидвоє, але у нас грає гра. Тому ми зараз будемо оголошувати результати наших двох фіналісток, які змагалися у фіналі. А хто переможцем став, ми зараз з вами побачимо на цьому табло. Так, Соломія, 115,1. І Анастасія, 113,1. Ну що ж, настав час на подарунки. Анастасія, оці оплески... Все місто Турка дарує саме зараз для тебе в цю мить. Тому що ти розумниця, тому що ти молодець, тому що ти дійшла до фіналу, ти так гарно змагалася, ти співаєш такі складні, такі гарні змістовні пісні. Будь ласка, співай і надалі, і зараз приймай оці заслужені подарунки. Подарунки від торгової марки «Майола». «Майола, моя Олія!» Оплески! Настуся, тримай. Олія, твоя, мамі передаш, ще одна. Але відкривай сумку зразу і складай. Але це ще не все. Настуню. Парасолька. Торгова марка «Майола». Оплески. Настуню. Український виробник вишитого і патріотичного одягу «Фолкмода» дарує для красуні Настуні чудову вишиванку. Прошу, ваші оплески. «Фолкмода, люби українське, одягай українське і у нашій програмі співай українське». Від телеканалу «Перший західний» оця чудова, фантастична, казкова українська розмальовка! Дякуємо, ваші оплески для нашої Настуні! Дякуємо! Ось такою програма сьогодні була чудовою у місті Турка, Турківського району, Львівської області. Саме тут сьогодні відбувалася благодійна акція «Зігріті добром» і від соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну». Телеканал «Перший західний» сьогодні дарував незабутнє пісенне свято нашій дітворі, дарував щирі емоції, гарні враження, пропагував сьогодні українську пісню. Дорогі діти, співайте українські пісні, вивчайте українські пісні. Переможець місто Турка проекту, телевізійного проекту «Караоке на селі» Соломія Кузей. Дорогі друзі, хвилююча мить. Грошовою премією хоче відзначити голова правління благодійної організації «Фонд допомоги малозабезпеченим сім'ям» та сім'ям учасників АТО Володимир Саврук. Я від імені волонтерів фонду Марії Коноваленко, Оксани Безкурувайної, Геннадія Бенкіча, від імені куратора фонду у Турківському районі Страшевської Анни, від імені куратора фонду у місті Турка Володимира Хомина, вітаю нашу переможецю з вашим талантом, з тим, що ви сьогодні виявилися найкраща, і хочу вручити вам цей подаруночок. Торгова марка «Майова» дарує головний приз, а також чудову, чудову парасольку «Соломійка». Чудову олію. Так. Український виробник вишитого патріотичного одягу «Фолкмода». «Фолкмода, люби Україну» для переможці. Нехай ваші оплески вітають. Телеканал «Перший західний» дарує чудову, прекрасну книжку.
свято сьогодні відбувалося за підтримки Львівської обласної ради. Партнери нашої програми – український виробник вишитого і патріотичного одягу «Фолк-мода». «Фолк-мода» любе українське! Ресторан «Сім поросят». Торгова марка «Майола». «Майола» – моя Олія! А також громада міста Турка. І головний приз чудовий від торгової марки «Майола» для нашої переможниці. Як же без народних талантів? В місті Турка також є дуже багато талантів. І сьогодні вас будуть вітати народні таланти міста Турки, Турківського району Львівської області, у нашому телевізійному музичному шоу «Караоке на селі». А саме, хто це? Це чарівна Косолович Христина та Василь Будс. Такий дует з міста Турки. Зустрічайте! Сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли брати повні трюми води, хе-хе, постати героями тої війни, дуже хотіли вони. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі. Гордо пливе і не вірить ніхто,
що ним зацікавилось зло. О-о-о. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега знову в море йдуть хто вірив і правду знати хотів. Дуету, щоб гарно співати. Вітрової марки Майола, дві олії. Щоб ви як одне ціле ось так от творили і тішили своїх, своїх побратимів, своїх земляків. Та й нашу всю Україну. Зустрінемось ще на обов'язково на проєкті. Дякуємо, ваші оплески. Сьогодні на наш проект завітала зіркова гостя. Чудова, чарівна співачка Катерина Малицька! Розквітає білим світом черемшина за вікном. Опадають з неї квіти і лягають над столом. І несе їх вітром в поле, як тих діток від батьків. Та повернуться весною, як до мене клич птахів. Біла-біла черемшина білим цвітом розцвіла. Тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона. Ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла-біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Біла-біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Розганяю черемшину, залишаю білий слід. Навкруги все стало білим, так у нас багатий рід. Знов зберемося весною, черемшина зацвіте. Хай побачить батько й мати, що сім'я у нас росте. Біла-біла черемшина білим цвітом розцвіла. Тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона. Ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла-біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Біла-біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Голосніше, турка! Черемшина, ти прийшла, любов, весна. Біла-біла черемшина білим цвітом розцвіла. Тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона. Ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла-біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Біла-біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Соловійний, пісенний, неповторний, величний,
християнський священик. Розквітав і страждав, був не раз і руїною, та завжди воскресав. Називається він Україною. Шлях свій тернистий та плекає, як сина, Київ наш золотистий. І міста всі, і села у єдинім пориві, що були всі веселі, вільні, щирі і добрі, щасливі. Україні!